друзі, пізнавайте світ, розвивайтеся, оздоровлюйтеся, шукайте, літайте, фантазуйте. В ефірі передача «Всяка всячина. Інструкції з використання». Сьогодні у випуску «Ранкова йога. Дихаємо». Рубрика «Вухо-лапо-хвіст. Домашні хатини». «Здоров'я і краса. Інструктаж з молодого довголіття». Серед того запашного різнотрав'я ми набираємося енергії. А ще беремо інструктаж в консультанта нашої програми, майстра з йоги Галини Коріної. Галю, наскільки класно початківцю, тій людині, яка хоче пізнати ази йоги, починати серед отої духмяності? Природа, звичайно, спокон віків сприяла і сприяє нашій взаємодії з оточуючим середовищем. Тому на природі, звичайно, що все підсилюється. Тому дуже важливо, щоб, якщо є можливість, займатися цим саме на природі. Галина Коріна – у минулому професійна спортсменка, легкоатлет. Захопилася йогою задля відновлення організму від спортивних травм. Читала, практикувала, розвивалася і, як наслідок, свіже захоплення, робота, а то й покликання – тренер з йоги. Йога, як давня духовно-фізична практика, допомогла їй відновитися, відшукати свіжі ресурси організму і навчати цього інших. Якщо збирається родина, виїжджає на шашлики, на природу, дозвілля, багато вихідних у нас щораз буває весна, літо, вправи, інструктаж для дихання, для травлення і для доброго самопочуття. Що б ти порадила? Найперше, якщо питання взаємодії такої, то я би радила все-таки зранку цим займатися. І якщо саме питання дихальних вправ, то і активності організму, якщо брати зв'язок з природою, то організм наш найактивніший до 10-ї години ранку. Тому перше таке ніби побажання по можливості це зранку, в ранкові години робити. Ще одна рекомендація, щоб це було на порожній шлунок, тобто надще. І з своєї практики, з досвіду, так як ми як акваріум живий ходячий з водички складаємося, то рекомендую за хвилин 20 чи за півгодини випивати склянку теплої водички якісної. І через на цей проміжок часу можна тоді приступати до дихальних вправ, тобто вже не каву пити, як в нас прийнято, а можна пробудитися за рахунок тонізуючої вправи, я її зараз зможу продемонструвати. Особливу практику дихання йогів називають пранаямою, у перекладі санскриту – збільшення дихання. Вправи пранаями доступні кожному. Існують як складні, так і прості техніки. Це можуть бути тривалі сеанси, що вимагають підготовки і самоти, а також 5-хвилинки, які пасують для новачків, для занять в дорозі або на роботі. Практика правильного дихання йоги важлива для кожної людини. Адже щоденний стрес і шкідливі звички послаблюють дихальну систему, в результаті організм страждає від недостатності кисню і застійних явищ. Дихальні вправи допомагають розслабитися, привести до ладу нерви, налагодити серцевий ритм і травлення, почувати себе ліпше. Йога для початківців передбачає не тільки регулярні фізичні вправи, а й правильний режим дня, особливі види гігієни і роботу з диханням. Початкові вправи, розраховані на новачків, виконувати варто не більше 3 хвилин, уважно спостерігаючи за своїм самопочуттям. Люди, які тільки починають займатися, то я можу порадити 3 основних положення, які є найлегші, найпростіші для виконання дихальних сидячих вправ. І перше, це в такому положенні, як я зараз сижу. Єдине зауваження, що важливо, коли людина просідає, в такому положенні підвертати трошечки таз, і щоб поясничка була рівною. Тоді буде якби максимальний ефект від цієї вправи. Маківочка має бути рівно, потрібно виштовхувати її вгору, ось цю частину голови. Підборіддя має бути до себе і дивитися бажано перед собою, тобто рівень очей, не опускати і не закидати голову вниз. Плечі по можливості повинні бути розслаблені, грудна клітка вперед, трошечки підтягується низ живота і трошечки втягується проміжина. Тобто це якби основні вимоги для положення. Тоді йде максимальний забір енергії вправі.
Якщо є люди, які, наприклад, з стопами там питання по здоров'ю чи з колінками, і вони довго не можуть в цьому положенні сидіти, а є меншої складності позиція, це називається поза по-турецьки. От, але вона є одною з найпростіших. Тут між проміженою і передньою ножкою, яка найближче до тіла, ставиться ось так два кулачки. Утворюється наче прямий трикутник, і гомілка лягає на стопу, що не потрібно зусиль, щоб тримати ножки в повітрі. Звичайно, тоді знімається навантаження з хребта. І, відповідно, ось таке положення, якщо комфортніше людині в такому положенні. Третє – це коли також ми підвертаємо, вирівнюємо поясничку, спинка рівна, умова, і стопи на себе. Тип дихання, про який я буду розповідати, називається капалабхаті. Але по-простому, без назви, це вправа, яка дозволяє максимально тонізувати зранку організм, максимально пробудитися без якихось додаткових засобів, а максимально почерпнути ресурс нашого організму. Заключається в тому, що робляться різкі видохи через ніс. Тобто робиться глибокий вдох і на видосі різкі видохи через ніс. Зараз я це продемонструю. Вправа мені подобається, тому що вона дуже легесенька. Частоту видохів ви можете регулювати. Тобто якщо відчуваєте, що вам там зашвидко, ви просто сповільнуєте. Це можна таким чином робити. Ще така приміточка, наскільки я спостерігала за диханням, вдихати і видихати носиком, так? Потрібно носом, так. І ще один момент. Коли дихаєте, якщо бачите, що ви на видоху можете зробити багато видихів, вже вам голова крутиться, а ви хочете, щоб себе ще випробувати, а ви сам на природі, то схаменіться. Правда кажу? Так. Наступна вправа – це вправа для того, щоб розслабитись. Заключається вона в тому, щоб на вдосі ми вип'ячуємо верхню частину живота. Тобто, коли у нас природні дихання, цікава вправа тим, що її можна не тільки в сидячому, а якщо дуже важко, і, наприклад, ви не на природі, а вдома, то можна це робити просто лягти і в лежачому положенні. Як правильно приймати лежачі положення для дихальної вправи? От. Ми дуже гарно положення з зігнутими ногами, вистеляємо поясничку, і можна також додатково впертися в ручками і підвернути таз вгору, щоб гарно поясничка прилягала до землі. І також дуже важливо, щоб шийка була виставлена. От. Це якби мінімально, можна з рівними опущеними ніжками. Коли дуже важко і є біль в поясниці, то краще ножки залишати зігнутими в колінах. От. Є люди, в яких є також питання з шийним відділом, тому можна підкладати чи одяг, чи це може бути скрутити в ролік його, підкласти під шийку, знову ж таки, щоб голова не заверталася, а лягала ось так. Завдання – покласти ручку на верхню частину животика. От. І на вдосі, коли ми вдихаємо, старатися вип'ячувати верхню частину живота. Можна, наприклад, це робити з додатковим навантаженням. Якщо ви не дуже добре відчуваєте своє тіло, берете, наприклад, кілограм круп, гречки чи рису і кладете ось тут замість руки на оцю діляночку на діафрагму і пробуєте її піднімати вгору. Шановні глядачі, нині в рубриці «Здоров'я і краса» ми говорили про дихання на природі. Власне, два способи дихання. Одне – тонізуюче, інше – розслабляюче. І нас консультувала Галя Корінна. Я думаю, що початок всякі всячні інструкції, наші зустрічі будуть, а ви стежте за нашими програмами і будьте здорові!
спеціально для рубрики «Вухо, лапо, хвіст» розкажемо, як доглядати за равликами-ахатинами. Тож, для вас равлико-інструктаж. Ахатини – екзотичний рідкісний вид равликів, нині серед модних домашніх вихованців. Правда, у себе на батьківщині в Кенії та Танзанії, а також в країнах Південно-Східної Азії з тропічним і субтропічним кліматом, ці равлики, швидко розплодившись, потрапили як і сарана до шкідників сільськогосподарських рослин. Особливо люблять поласувати ахатини цукровим очеретом. У Європі ж вони екзотичні домашні вихованці. Спокійні, ненав'язливі, вміють тихенько розмовляти і радувати своїх господарів. Люблять мандрувати по хаті, купатися в теплій водичці, ласувати соковитою зеленню. Вони добрі психотерапевти, а ще ніжно заліковують рани. Равлики дуже цікаві створіння. Якщо дуже коротко, то можна сказати наступне, що є декілька основних умов для комфортного існування, для того, щоб і равликам було добре, і вам також. По-перше, це має бути акваріум розмірів достатніх для того, щоб равлик міг вирости до відповідного розміру. Це розміри від до 25 сантиметрів. У нього потенціал росту. Це найбільше знайдений розмір в світі. А в середньому розмір такий в домашніх умовах дорослого равлика може бути так розміром долоні дорослої людини. Але якщо буде маленький акваріум, то у нього просто не буде можливості для росту. Друге – це збалансоване харчування. Мають бути як джерело білка, саме корм, наприклад, такий як для рибок, гамарос називається. Він буває заморожений, буває в сухому вигляді. Потім джерело вуглеводів – це, звичайно, що овочі. Переважно це сезонні овочі, прості, які ми вживаємо щоденно в нашому харчуванні. Тому це може бути морква, може бути гарбуз, може бути листя салату та багато іншого. Літом огірки. І третє, і теж важливо, це джерело кальцію або з яєць. Краще з перепелиних перетертих вони їдять. Або є така штука як сепія, вона продається в зоомагазинах. Сепія дає той кальцій, вони його люблять, вони його їдять, і це зміцнює їх панцир. Якщо панцир не буде дуже міцний, ну, є ризик, що тваринка може десь впасти, пошкодити внутрішні органи. А якщо буде міцний панцир, вони часом падають, цей панцир там трошки може пошкодитися, але потім добре заживає. Тому треба, щоб це було постійно. Ну, власне кажучи, основна інструкція, тобто площа, їжа і слідкувати за тим, щоб було всередині акваріума просто чисто, і ґрунт має бути відповідно. Ось що, про що я ще забув, ґрунт може бути будь-який, в принципі. Вони такі, що пристосовуються до будь-якого ґрунту. Але найкраще, це вже перевірено, це так званий кокосовий субстрат. Його один раз на пару місяців вистачає для декілька равликів, тобто один раз купив. Періодично треба міняти, періодично треба дивитися, але він найбільше підходить для них. Нас консультує, інструктує диво жінка. Вона віце-президент Асоціації дієтологів України. Вона нещодавно перемогла в півмарафоні з 21 кілометр з бігу. В своїй віковій категорії. У віці за 50 років. У віці за 50. І нинішній інструктаж про те, як зберегти молодість, як жити якісно і красиво. Жити довго і якісно. Жити в здоров'ї, комфорті, усміхненими, успішними, красивими. Це програма життя дієтолога з Києва Оксани Скителінської. Найпереконливіший власний приклад. Батьків для дітей, лікарів для пацієнтів. Оксана Скителінська – хірург, дієтолог, голова Асоціації дієтологів України. 52 роки. Молода, красива, невтомна. Її спосіб життя – практична реалізація основних постулатів, які пропагує. Зі своєю дієтологічною програмою побувала в багатьох областях України і за кордоном. Простими словами, про важливі речі.
Можна дати декілька порад, які стосуються не лише довголіття, але якісного життя, збереження нашої краси, краси нашої шкіри, хорошого настрою. Це в великій мірі, мінімум 50% залежить від того, що ми їмо і що ми п'ємо. Для того, щоб ми себе добре почували, нам треба дуже засвоїти прості правила. Перше, вранці ми прокинулися і випили склянку ледь теплої водички з декількома краплями соку лимона. Це допоможе запустити обмін речовин. Друге, після того, як ви випили водичку, ви повинні порухатися, не снідати, не бігти в ванну, порухатися. Мінімум півгодини або ходити, або легенько пробігтися, або повідтискатися, або робити вправи. Це має бути мінімум півгодини. Після цього ви приймаєте душ і снідаєте. Сніданок, обід і вечеря – це вже другий лайфхак. Повинні включати в себе всі групи речовин, але обов'язково білкові якісь продукти, або одне яєчко, зварене на м'яко, або трошки творогу, або якесь відварене м'ясо. І обов'язково овочі, фрукти або ягоди, щось одне. Третій лайфхак – це порції їжі. Вони мають бути приблизно стільки, скільки наші два кулаки разом складені. Не спішачи їсти, тоді ми не переїмо. Четвертий лайфхак – не перекушуйте. Якщо ви не є хвора людина, якщо у вас нічого не болить, ви не в реанімації, вам треба достатньо їсти 3, максимум 4 рази в день. Цього достатньо. Наступний лайфхак – це вже, мабуть, п'ятий. Обов'язково вживайте дієтичні добавки, і серед них дуже важливі такі, як, наприклад, магній, допомагає зберігати нервову систему, глюкозамін, допомагає не лише робить наші суглоби такими міцними, але й нашу шкіру гладенькою, і відновлює наші гени від поломок, для того, щоб наші ДНК від поломок. Наступний лайфхак. Багато висипайтеся, це дуже важливо, тому що ми часто робимо кар'єру, вчимося і економимо за рахунок сну. Під час сну утворюються певні речовини, зокрема гормон мелатонін, який відновлює наші всі клітини. Тому хочете бути молодими, спіть достатньо, і якщо є можливість в день не більше 15 хвилин, ляжте і так трошки подрімайте, це дуже корисно. Наступне, обов'язково рухайтеся. Чим старше ви стаєте, тим більше, як не парадоксально, вам потрібно рухатися. Ходьба, біг, танці, бальні танці, стрибки, йога, якщо така достатньо сильна, фітнес, бокс, все підходить для того. Ви маєте щодня мінімум півгодини інтенсивних занять пройти. І чим старше ви стаєте, тим будете ви здоровіше виглядати. Чому? Тому що коли людина стає старша, в неї втрачається інтенсивно м'язи. Відповідно, втрачається життєва енергія, змінюється форма хребта, стає отакий старечий хребет, і вона старіє. І наступний лайфхак дуже важливий. Хочете зберегти молодість, обов'язково робіть розвантажувальні дні. Середа, наприклад, п'ятниця, двічі на тиждень вживайте їжі не більше, ніж на 500 калорій для жінок і 600 калорій для чоловіків. Це допоможе зменшити запалення в організмі, зменшити ризик мутацій. І останнє, будьте позитивно налаштовані на життя. Тому що якщо ми фокусуємось на хорошому, тому що кожна ситуація має дві сторони медалі. Треба вибирати хорошу світлу сторону. Якщо ми будемо з позитивом ставитись до життя, життя нам буде відповідно усміхатися у відповідь. Це не демагогія, так? Це не пустослів'я. Це особистий приклад. А що найліпше діє? Особистий приклад. Вигляд внутрішній, зовнішній. Ми раді вітати вас в Тернополі. Спасибі за інструктаж. Ви чудово. Дякую дуже. Оксана Скіталінська в рубриці «Здоров'я, краса, всяка всячина. Інструкції з використання». Ідіть, пишіть, дружіть, любіть, усміхайтеся, пізнавайте світ. Це була передача «Всяка всячина, інструкції з використання». Побачимось. До нових зустрічей в ефірі.